Олю, доброго ранку. Я тебе вітаю з п'ятницею, тому що знаю, що кожен з нас любить цей день. Чи ти вже маєш плани на вечір п'ятниці? Вітаю, Христю, дякую тебе теж із п'ятницею. Насправді, поки не визначилась, бо ми спочатку розкажемо про найцікавіші події, а згодом плануватимемо, як проведемо вечір п'ятниці. Вітаю на годиннику 7:30 ранку, і ми розпочинаємо інформаційний день п'ятниці, 28 вересня. У студії працює Ольга Тимуляк. У четвер, 27 вересня, у пожежі в квартирі загинув 23-річний хлопець. Як повідомляють у міському управлінні з надзвичайних ситуацій, пожежа трапилася учора о пів на четверту годину дня в будинку на вулиці Вітовського, 27. Займання сталося у квартирі на першому поверсі двоповерхового житлового будинку. Відомо, що загиблий – мешканець міста Токмак Запорізької області. Цьогоріч у Львові відремонтували 13 ліфтів. Серед них один у Залізничному районі, три в Личаківському, чотири у Сихівському та п'ять у Франківському. Про це інформують у прес-службі міської ради. Загалом цього року у місті заплановано полагодити 57 ліфтів. На це витратять 40 мільйонів гривень. Найбільше ліфтів оновлять у Шевченківському районі – 14. 13 з них запрацюють наступного тижня. Львівщина потрапила до трійки лідерів за реалізацією програми «Доступні ліки». Із квітня минулого року, відколи почала працювати ця програма, більше 530 тисяч мешканців області отримали рецепти на медпрепарати. Як повідомляють у прес-службі обласної адміністрації, у переліку областей, де ця програма є найбільш популярною, Дніпропетровська та Харківська. Сьогодні за програмою «Доступні ліки» можна отримати 261 препарат, із них 59 – безоплатно. Решту препаратів українці можуть отримати в аптеці з незначною доплатою. В середньому вона становить близько 30% від вартості ліків. Напередодні 27 вересня у Львові відбувся показ етновбрання за участі жінок-учасниць бойових дій на сході України, волонтерок та військових журналісток. Подіум для етнопоказу облаштували у міжнародному аеропорту імені Данила Галицького. Моделі продемонстрували вбрання з вишитими мотивами відомих українських дизайнерів. Окрім того, під час показу можна було побачити 20 картин сучасних художників з усієї України та мурали «Українські амазонки», на яких зображено сучасних жінок військових у строях з півночі, півдня, заходу та сходу України. А жінки, ось саме дівчата, які працюють на фронті, вони мають тут можливість здягнути підбори, тут можливість побути жінками, я вважаю, що це теж потрібно. І їхні чоловіки з фронту приїхали підтримати і подивитись на них жінок, не в формі, якими вони їх бачать в окопах, а подивитись на своїх дівчат саме у жіночих українських вбраннях. Дуже хочеться показати глибоку сторону української жінки, так само українського вбрання. Адже українське вбрання на манекені, просто на моделі, це воно зовсім не те, що може показати жінка, яка бачила в житті все. Від народження дитини, закінчуючи війною. На Яворівському полігоні завершилися міжнародні польові навчання. У них брали участь рятівники, медики, пожежники із Чехії, Литви, Латвії, Польщі та України. А це понад 200 фахівців. У третій день навчань моделювали ситуацію витоку газу з будівлі. За легендою, це призвело до руйнування, під завалами опинилися люди, будівля розташована у транскордонній зоні. На місце прибули рятівники та пожежники. Спочатку рятували людей, передали їх медикам, продовжували ліквідувати пожежу. Внаслідок вибуху та пожежі була пошкоджена підпільна хімічна лабораторія, відбувся витік невідомої речовини, тому до місця виклику були скеровані спеціальні служби, які за допомогою спецобладнання збирають небезпечну радіоактивну речовину. І на сам кінець випуску про погоду. За даними синоптиків, сьогодні на Львівщині мінлива хмарність. Опадів не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від 17 до 22 градусів тепла. Це всі новини на цю годину. Більше слухайте вже о 8:00.